По сумнозвісним незавершеним об'єктам Покровська відкриті кримінальні провадження. Це результат роботи відділу з питань безпеки та запобігання корупції Покровської міської ради та особистого звернення в прокуратуру заступника міського голови Ярослава Хотнянського. В місцеву прокуратуру переданий повний пакет документів щодо недобудов, в тому числі будівництва центру надання адміністративних послуг та реконструкції Родинського фізкультурно-оздоровчого комплексу. Відомості внесені до єдиного реєстру досудового розслідувань з попередньою кваліфікацією, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, якщо вони вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб. Відділом по боротьбі з корупцією міського совету, який непосередньо мені підчиняється і який був мною створений, проведена була робота. Я вважаю, робота проведена плодотворно. Собраны материалы, качественные материалы собраны, направлены правоохранительные органы. Сейчас мы уже имеем порядка 5-6 уголовных проваджень. Все они по статьям тяжким. Это 191 часть 3. В основном это и должностные преступления, это и преступления, связанные с нецелевым использованием бюджетных средств. И сейчас будет проводиться уже плодотворная следственная работа, которая, я думаю, что поставит точку в многих вопросах, которые годами, ответов на которых не было. Поэтому сейчас мы направили эти материалы, уголовные дела уже возбуждены, некоторые уже проводятся следственные действия, некоторые сейчас готовятся, и я думаю, в ближайшее время мы увидим результат. Тепер завдання слідчих – зібрати докази для прийняття рішення про обґрунтовану підозру посадовим особам Покровської міської ради в скоєнні корупційних діянь в змові з фірмами-підрядниками.